Нова і унікальна. Таку тягову підстанцію побудували у Дніпрі, щоб запустити тролейбусний маршрут номер 6. Він з'єднає житловий масив Придніпровськ та середмістя Дніпра. Стара трансформаторна станція ледь забезпечувала безперебійний рух двох маршрутів – 10-го і 12-го. Ще один їй був не до снаги, кажуть у міськраді. Тому найперше, що зробили, встановили потужне обладнання, виготовлене на замовлення. Воно автоматичне, з електронним управлінням. Спеціалісти з'являтимуться тут виключно у профілактичних цілях. А головне, якщо вийде з ладу один агрегат, його замінить інший. Раніше вона працювала виключно на два маршрути фактично. Зараз, коли ми додаємо третій та ще й з можливістю динамічної підзарядки, тобто підзарядки під час руху електробуса, то минула трансформаторна підстанція, вона взагалі не змогла такого робити. Ця нова, вона вже має можливість ще додатковий зазор по потужностям. Навіть якщо ми захочемо будувати ще якісь маршрути, то можна буде розраховувати, що найближче 20-30 років це буде взагалі без проблем. Зупинка тролейбуса номер 6. Комунальники встановили вже 47 таких табличок. Вони позначають місця посадки пасажирів на 16-кілометровій дорозі, якою рухатиметься тролейбус на автономному ходу. Початок маршруту – в центрі Дніпра. Це площа Соборна, кінцева – на житловому масиві Придніпровськ, Самарський виконком. Зараз дорожники наносять розмітку та встановлюють знаки. Нанесена розмітка 1.17 – це обозначення остановок общественного транспорта. В планах на цю неділю також продовжують роботи по нанесенню дорожної розмітки на вулиці Електрической і вулиці 20 років Победи. Також продовжують роботи по установці заміни дорожніх знаків на цих вулицях. Під час пробного запуску електробуса співробітники міськелектротранспорту вказали на деякі недоліки, які заважатимуть руху. Тож зараз комунальники їх усувають. Зокрема, вони опустили зливовий колектор, який зачіпав дно тролейбуса. Громадський транспорт, який закуповується містом, це нові тролейбуси. Вони обов'язково обладнані кондиціонерами, тому що це комфорт для наших містян. І більше того, це ще й здоров'я для наших містян. Також вони всі обладнані спеціальними системами для людей з інвалідністю. Мова йде про такі поріжки, які опускаються, і більше того, тролейбус трошечки нахиляється. На маршруті працюватимуть 10 тролейбусів з автономним ходом. Інтервал їхнього руху – 10-12 хвилин. Запуск 6-го маршруту запланований на День міста. Нині роботи по його облаштуванню вже на фініші. Комунальники завершують обрізку дерев. У міськзеленбуді кажуть, насадження вздовж дороги мають велику крону. Натомість за нормами між гілками та дахом тролейбуса має бути відстань не менше 4,5 метра. Щоб все завершити, їм потрібно ще декілька днів. Альона Вєтрова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».